Є знижки на бронхолітин Фіто. 10% в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад. Ну і зараз долучаємо до нашого ефіру Євгенія Романова, речника оперативно-тактичного угруповання «Харків». Вітаю вас, пане Євгене. І я вас вітаю. Пане Євгенію, розкажіть, будь ласка, яка на даний момент є оперативна ситуація у зоні вашої відповідальності? Оперативна обстановка на харківському напрямку суттєвих змін не зазнала, але ж залишається складною. Сили оборони продовжують стримувати натиск російських окупаційних військ. Сьогодні окупанти завдали один ракетний удар з застосуванням 3 ракет. Також було задіяно авіацію на позиції українських військовослужбовців та по мирним селам прифронтовим скинули 17 кавів. Завдали 40 ударів дронами камікадзе. Про звільнення території в районі села Липці я би хотів вас трошечки порозпитувати. Яке значення цієї місцевості для оборони? Тому що повідомлення про звільнення певної території в районі цього населеного пункту прозвучало напередодні. Це важливий напрямок. Це харківський напрямок. Якщо ми тримаємо оборону в районі Липців, то, відповідно, противник не може просуватися далі і розвивати свої загарбницькі наміри у відношенні Харкова. А яка загалом там ситуація, зокрема, із цивільними? Чи лишається хтось там жити? Чи відомо, в якому стані взагалі території в районі ведення бойових дій? Скажімо, поблизу тих же Липців. Ця територія, як і десятки та й сотні українських населених пунктів, зруйнована війною. Там не залишилося майже придатних для житла будинків. Місцеве населення покинуло населений пункт. Там зараз перебувають військовослужбовці Сил оборони України. І ще трошечки порозпитую про зону вашої відповідальності, а саме оперативно-тактичного угруповання «Харків». Багато інформації про отримані Росією боєприпаси від КНДР і Ірану. На вашому відтинку фронту ви це відчуваєте? Чи не виснажуються запаси ворога? Що ви можете про це сказати? Ворог за минулу лише добу завдав 377 обстрілів, в тому числі артилерійських. Так, ми маємо інформацію щодо постачання окупаційним військам боєприпасів Північної Кореї. Також є інформація про надходження іранських боєприпасів. Північно-корейські снаряди калібру 122 та 152 мм активно ворог застосовує. Десь до 60% припадає на саме ці боєприпаси. Щодо їх якості, нас задовольняє якість північно-корейських снарядів, оскільки вони не кучно лягають в ціль. Буває таке, що вони не вибухають в потрібний момент. Угу. Тобто якість Збройні сили України влаштовує. А чи є відмінність між російськими, іранськими або північно-корейськими снарядами? Справа в тому, що в принципі це все радянські снаряди. Хтось там виробляв їх з певними особливостями, іранці чи північні корейці. Але це все боєприпаси для артилерійських систем, які стоять на озброєнні ще з радянських часів. Пане Євгенію, і ще хочу спитати про угруповання саме російських військ на вашому напрямку. Чи є якісь натяки на те, що росіяни перекидають на харківський напрямок з інших якісь посилення, або ж навпаки збільшують своє угруповання? Вони постійно нарощують свої угруповання, оскільки несуть тут чималих втрат. Вони постійно залучають нових людей, яких вони не шкодують. Їх втрати складають за сьогодні лише, за минулу добу складали 139 організмів, безповоротні 44, санітарні 94, полонений 1. І така картина притаманна
цьому напрямку. А за рахунок чого? Ну, зрозуміло, що за рахунок успішної роботи Збройних сил України, але все ж таки, які основні прорахунки тактики російського військового командування, що вони несуть такі втрати, на вашу думку? Вони не шкодують людей, вони не застосовують бронетехніку активно. Ці люди пересуваються малими групами, пішки намагаються десь там Яром, Балкою пройти, але вони вчасно виявляються і знищуються. Що ж, дякуємо вам за цю інформацію. Дякуємо, що долучилися до марафону «Єдині новини». Євгеній Романов, речник оперативно-тактичного угруповання «Харків», був з нами наживо.